Бурхливі засідання, цікаві конкурси та згадки про історію. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкової програми ми розкажемо про те, про що говорили закарпатці на цьому тижні. Тож далі дивіться про таке. Новий конкурс. Хто і для чого прагне змінити центр Мукачева? Кольчинський водозабір. Пообіцяти легко, виконати майже нереально. Нові автобуси, громадський транспорт за кошти платників податків. Солорудник проваля та їх проблеми на міжнародній конференції вирішували, що робити. День автомобіліста та дорожника для тих, хто в дорозі. Кажіть правду. Пристрій для щитування ваших думок. Блискавка, що руйнує. Столітня історія, яка потребує консервації. Також сьогодні про те, що кажуть про ціну на газ урядовці, чому голови райдержадміністрації не було на сесії, для чого знову збирали позачергове засідання в Мукачеві та про що говорили берегівські обранці. Як вирішити питання імпорту автомобілів та про захисників, які віддають за нас життя, дивіться вже за мить. Від кулі снайпера загинув закарпатський боєць. У вівторок, 23 жовтня, в зоні проведення операції об'єднаних сил поблизу населеного пункту Волноваха Донецької області загинув військовий 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, старший солдат Олександр Ур, 1984 року народження. Уродженець Ужгородщини Олександр Ур перебував на війську за контрактом, охороняючи східні кордони держави від російської агресії. Олександр був етнічним угорцем, до війни працював будівельником, тримав позиції в Широкіному, на шахті Бутовка та під Горлівкою. У воїна залишилася дружина та однорічна донька. Український режисер та політичний в'язень Кремля Олег Сенцов у четвер став лауреатом премії Сахарова Європейського парламенту. Премія Сахарова за свободу думки вручається за досягнення в таких сферах, як захист прав людини, розвиток демократії та відстоювання верховенства права, повага до міжнародного законодавства, захист прав меншин. Олег Сенцов 14 травня оголосив про безстрокове голодування з вимогою звільнити всіх українських політв'язнів, які перебувають в Росії і Криму. Він став першим в історії українцем, який здобув цю нагороду. На вручення премії, яка відбудеться 12 грудня, запросили його адвоката і сестру. Як повідомила сестра Сенцова, навіть після припинення голодування його стан залишається вкрай важким, залишається загроза його смерті. Днями Олег Сенцов попросив опублікувати заповіт лист одному з українських видань і передали його рідні у листі від 7 вересня. Сенцов заповідає екранізацію своїх робіт режисерці Євгенії Врадій. Також він призначив спадкоємцями своїх дітей Аліну та Владислава. Ну і з початком тижня, що минає, чергова кримінальна справа та новий скандал на Закарпатті, яке стало центром уваги медіа вже на цьому тижні. Зупинимо сепаратистів. З таким надписом у ніч на неділю, 20 жовтня, на Закарпатті з'явились провокаційні білборди. На плакатах світлини трьох представників лідерів угорської нацменшини – Василя Брензовича, Йосипа Борту та Ілдики Орос. Один з них, Йосип Борту, каже, слідів розшукати винних достатньо. Зокрема, він знає, хто та де зробив саме ці його світлини. Ну а фірм, котрі виготовляють такі якісні плакати, теж не так вже й багато, сподівається, що силовики знайдуть і виконавців провокацій та їх замовників. Доки не будуть притягнуті до відповідальності виконавці і тим більше замовники таких провокаційних акцій, доти це буде повторюватися. Ми б хотіли призупинити, щоб воно призупинилося. Значить, треба притягнути до відповідальності, покарати відповідно до законодавства України. В кількох районах, не тільки Ужгородський район, і біля Мукачева, і біля Берегова. У нас немає сумніву, що це ноги ростуть замовником є російські спецслужби. За таким же зразком вони вже робили от ці провокаційні стели у травні минулого року. Появу бордів прокоментував і міністр зовнішніх справ України Павло Клімкін. Ще тільки-но сказав про очікувані провокації на Закарпатті, як майже одразу там таємничі білборди із засудженням начебто угорського сепаратизму. Важливо не тільки засудити, але й з'ясувати, хто за цим стоїть. За фактом умисного розпалювання міжетнічної ворожнечі прокуратура області відкрила кримінальне провадження. В рамках кримінального провадження встановлюються особи, причетні до вчинення даного злочину. Ну і триває подальше досудове розслідування. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до 5 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років або без такого. Мета таких дій – розсварити Україну та Угорщину такими провокаціями. Це ні в кого не викликає сумнівів. Проте з огляду на те, що це вже не перша така акція, є припущення, що й не остання. Правоохоронці кажуть, в обласній адміністрації готові до них.
І до інших тем, ціна на газ залишиться стабільною. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ для населення підвищуватися не буде. Про це він сказав на засіданні Кабінету міністрів в середу. Також він зазначив, що розширена програма субсидій дасть можливість захистити всіх тих, хто буде потребувати цього захисту. При цьому прем'єр додав, що ті, хто вже отримує допомогу від держави, взагалі не відчують подорожчання газу. Держава відшкодує витрати на комунальні послуги тим сім'ям, які не встигли оформити субсидію до опалювального сезону. Це гарантовано відповідною постановою Кабінету міністрів номер 848, повідомляє урядовий портал. Відзначається, що кошти відшкодують, навіть якщо родина подасть документи в листопаді чи грудні, і незалежно від виду опалення. Цитую, в разі надходження заяви про призначення субсидії, до прикладу, у грудні, безповоротна допомога уряду буде призначена з початку опалювального сезону, йдеться у повідомленні. Громадянам нагадали, що для отримання субсидії необхідно заповнити заяву та декларацію про доходи. Ну і далі про кошти платників податків вже на місцевому рівні. На початку тижня в Мукачеві оголосили про черговий архітектурний конкурс. На засіданні 16 жовтня доручено відділу архітектури та містобудування оголосити міський відкритий архітектурний конкурс на розробку кращої концептуальної архітектурної пропозиції реконструкції площі Духновича Олександра, площі Кирила та Мефодія, вулиці Федорова Івана та частини вулиці Ярослава Мудрого у місті Мукачево. Тож, ймовірно, міській владі вирішили переробити весь центр, все б ніби добре, однак, як то кажуть, благими намірами. Мукачевці вже задаються питанням, невже в місті нема на що витрачати кошти платників податків, тобто народні гроші? І невже всюди все так добре, щоб оголошувати черговий гігантський проект? Наскільки нагальними є саме такі дії влади та що думають з цього приводу містяни, намагалася Ірина Грабко дізнаватися, розкаже вона і вам. У Мукачеві збираються оголосити архітектурний конкурс. Реконструювати планують саме центр міста. А це площа Олександра Духновича, площа Кирила і Мефодія, вулиця Івана Федора та частина вулиці Ярослава Мудрого. Така інформація нещодавно з'явилася на сайті Мукачевської міської ради. З метою створення незалежного естетичного середовища, пошуку кращих проєктних пропозицій щодо архітектурних ансамблів, площ, вулиць, об'єктів благоустрою центральної частини, міським головою на черговому засіданні архітектури та містобудування 16.10.2018 року доручено відділу архітектури та містобудування оголосити міський відкритий архітектурний конкурс на розробку кращої концептуальної архітектурної пропозиції реконструкції площі Духновича Олександра, площі Кирила і Мефодія, вулиці Федорова Івана та частини вулиці Ярослава Мудрого у місті Мукачево. Що б треба забрати? Ото кладбище. То некрасиво, що в центрі города, де музика, і там поховані люди, то я вважаю неправильно. Ото може. А так, все нормально. То чи входить в план реконструкції прибрати кладовище з центральної частини міста, пан Микола, як і інші містяни, не знають. Інформації про можливі зміни мало, чого очікувати невідомо. Думку містян з цього приводу також ніхто не спитав. Із цього наміру важко зрозуміти, про що, власне кажучи, йде мова. Тобто перекласти плитку, яку традиційно у нас перекладують, ну, коцку, да? Або щось поміняти зовні. Тобто мова, в общем-то, не дуже зрозуміла. Но процес запускається, як завжди, по повній. Тобто об'являється конкурс, ставляться якісь цілі, буде створюватись якась комісія. По ідеї, є такі бажання змінити концепцію центру міста. Ну, таке враження складається. Раз така масштабна програма, яка анонсується, будуть створені комісії, які будуть розглядати. З комісіями у нас в Мукачеві ніяких проблем ніколи не було, численні премії там. Там взагалі проблем немає. Рахую, що можна було почати хоча б з якихось громадських обговорень і донести, а що саме, про що саме йдеться мова. І от тоді б десь люди обсудили, вони бачать так, тому що зараз не зрозуміло. Ну вже процес запущений. Який процес запущений, мені, чесно кажучи, важко сказати. Тож у мережі Фейсбук ми вирішили все ж таки довідатися, що думають містяни з приводу реконструкції центральної частини міста. Більшість дописувачів не стримують емоцій та діляться тими проблемами, вирішення яких наразі для них є більш актуальними. Вокзальну площу нехай спочатку відремонтують, бо ганьба і сміх на неї дивитися. Не те, що по ній їздити. Може, вже Берегівську вулицю зроблять, ноги можна поламати на тротуарах. Про тротуар на вулиці Першотравнева набережна писалося в Фейсбуці вже десятки разів, а толку нуль. Владі треба черговою бюрократією займатися.
Невже на всіх вулицях міста покладено якісну водопровідну каналізаційну систему, повсюди добре освітлення, дороги без ям і тротуари заасфальтовані? Невже всі одинокі містяни отримують бодай якусь допомогу харчами і ліками? Невже всі безнадійні онкохворі міста перебувають у хоспісі і отримують допомогу, яка конче їм необхідна? Невже всі безпритульні міста щодня обігріті і нагодовані? Це показник європейського міста і показник турботи влади про громадянина. А мені особисто цікаво, а що скажуть чи запропонують меру люди із забутих районів міста? Мешканці, давайте свої пропозиції, що для вас важливіше – центр чи забуті від виборів до виборів райони? А чим центр важливіший, аніж периферії? Разом з автором цього посту Іваном Ленділом наша знімальна група поїхала в район, який мукачівці називають Бороктелеп. Виявилося, що тут на деяких вулицях навіть немає дорожнього покриття. Відповідно, не дивно, що місцеві хотіли б спочатку мати асфальт, а потім вже новий центр. Що потрібно тут зробити? Все, дорогу. Дорогу. Дощ піде і все, у нас такі ями, вода. Колись робили, але вже було давно. Обіцяли нам каналізацію, каналізацію так і не роблять. І далі ми не знаємо. Ще одна проблема цього району – це каналізація, тобто її відсутність. Вже 2 роки, як нам обіцяли каналізацію, от тепер зрушили з місця. То весь район цей без каналізації сидить. То й та Грибоєдова, Робоча, Гагаріна, Стефаника – то все без каналізації. Тож також не дивно, що люди хочуть мати порядок в першу чергу в себе вдома. Дорогами Мукачева можна побачити чимало місць, які потребують оновлення та реконструкції. Зокрема, водії звертають увагу на відсутність місць для паркування та стан доріг. Саме бруківка, якою в Мукачеві застелений весь центр, в першу чергу потребує реконструкції, вважає Іван Ленділ. Колись кожен рік займалася фірма ДРСО, іменно в місті Мукачеві вона була, поки її не ліквідували. Була, вони тим і займалися, що кожного року після дощів, обов'язково після довгих дощів, займалися іменно ущільненням іменно цієї бруківки. І ця бруківка, не було її місця, де провалюватися. А зараз виходить, що вона вимивається, там виходить, що великі щілини, і ціла бруківка випадає, просто випадає, і зато створюються от такі проблемні ті дороги в нас в місті Мукачеві. Якби цим на це увагу міський голова звернув першочергово, ця дорога, ця бруківка, вона би ще стояла років з 1000, а може і 2000 років стояла, їй би нічого не було. Але, на жаль, випадає осадок, випадає дощ, розмиває цю бруківку, і через то псується наша дорога, і через то дуже багато автомобілів зазнають технічних несправностей. Я думаю, що не стоїть першочергове питання освітлити ратушу, не стоїть висадити сакури десь на об'їзній Пряшівській об'їзній витрачати, і там всюди витрачаються мільйони. Якщо звернути на цю увагу ділянку дороги, центр міста, у нас знаходиться вже в жахливому стані. Зараз під'їжджаємо біля магазину «Каштан», там взагалі буде вибої, там просто вибрата бруківка. Ну як так можливо? І це вже не перший рік, а то багато років підряд тут так стоїть, от таке дороги в такому закращеному стані. Прикладів того, що хотіли б змінити містяни, в першу чергу чимало. Зокрема, пані Еріка наголошує на проблемі освітлення вулиць міста. У нас виникла така ситуація. У суботу ми з дітьми з школи збиралися на екскурсію. Зранку ми мали зустрітися біля школи. Всі батьки, діти приїхали в 7 годин ранку. І така темнота була. Мусили включати телефони і світити фонариком, щоб побачити дитину. Зробити краще для людей можна, почувши їх бажання, вважає пан Микола. А от в те, що гроші, які закладуть у реконструкцію центру, підуть за призначенням, чоловік не вірить. Ближе до людей, опуститися на землю, бо вони живуть зовсім у другому відмірені. Так що, от так думаю. І тоді він би розумів, які проблеми в нас, як люди живуть. А реконструкція – то відмивання грошей. Адже колись про ребрендинг центру міста вже йшла мова. Оновленням головних вулиць Мукачева тоді мала займатися Львівська політехніка. Насправді, що то було, і за ці 2 роки, що пройшли, більше, почти 2,5 роки, ну, я, чесно кажучи, мені важко сказати, чи була ця якась робота. Ну, хіба що десь через якийсь час з'явилися от ці, знаєте, з прошкою кольорові були посипані місця.
ну, скверики. Я рахую, що в нас у МДУ є спеціалісти, які могли б цим зайнятися. Ну, крім того, є у нас ще філія Закарпатського художнього інституту, які цими питаннями близько десь займаються. Тобто можна було укласти якісь з ними угоду, щоб вони щось зробили разом з студентами. Ну, було заключено із цим, із львівською політикою. Так, да, звучить красиво. Ну, де та робота? Я лично не знаю. Може, я не знаю. Чи зміниться центр цього разу? Та чи вирішуватиме влада більш нагальні питання, покаже час. А також скільки коштів на це заплановано, та чи нема в місті більш нагальних потреб, ці питання поки без відповіді. Основним приводом скликати позачергову сесію 26 жовтня Мукачівської міської ради стало голосування за приєднання до Мукачівської міської територіальної громади сіл Лавки, Шенбурн, Павшино, Нижній Коропець та Нове Давидково. В обласній адміністрації кажуть, свого часу вже відправили документи на доопрацювання до Мукачівської міської ради. Є деякі розбіжності з діючим законодавством. Вони просто дуже спішили. Ми направили їм на доопрацювання. Їм ніхто не відмовив. Значить, ми чітко розписали, що, куди і як. Законом України ми чисто розписали, де не відповідає, в тому числі Земельному кодексу. Вони мають звернутися до Верховної Ради, поміняти межі міст. Розширити межі міста, зужити межі району. Це не ми робимо, це норма закону. Тим не менше, на сесії 26 жовтня одностайно ухвалили рішення про приєднання громад цих п'яти сіл до Мукачівської територіальної громади. За 31 проти отрималось немає. Рішення прийнято. Аналітик Іван Білащинець, в свою чергу, як житель міста, не розуміє, що від цього об'єднання отримують саме мукачівці і для чого потрібен такий поспіх. Я, як людина, яка проживає в місті Мукачів, перед тим хотіла би побачити економічну складову доцільності цього об'єднання як для містянина. Наголошую, як для містянина. Тому що жителі сіл, де сільські ради прийняли рішення щодо об'єднання, то вони рішають своє питання і, в принципі, вмішуватися в їх доцільності я не мав би бажання. Але як містянин я би хотів перед тим, як приймати таке рішення, то хоча б провести якесь обговорення, провести якесь опитування, чи є доцільність об'єднання з певної кількості громад, щоб економічна складова у нас була покращена. Відповідно, виникає чимало питань з приводу такого об'єднання, та кому саме воно вигідне. Залишається одне, чи зможе влада реалізувати обіцянки в селах, якщо фактично не виконується те, що обіцяли жителям міста, в тому числі і щодо благоустрою та його стану. І в продовження теми дивіться про таке. Ну і в той час, коли йдеться про використання коштів платників податків Мукачева, які, як кажуть, активні громадяни, використовуються радше на потреби близькі до особистих інтересів владної верхівки, залишається чимало невирішених питань та нездійснених передвиборчих обіцянок. То ще варто сподіватися, що гарні обіцянки жителям сіл, які погодились приєднатись до Мукачівської громади, будуть виконані, піддаються сумніву. На початок своєї каденції, як і голова, так і провладна більшість наших депутатів заявляли про дуже багато надбань, які вони хочуть зробити в цьому періоді. Ці обіцянки, вони лишилися обіцянками. Залишилися обіцянки і освітлення, яке мало бути закінчено в кінці 2016 року, залишилися обіцянками і до кінця 2017 року всі відремонтовані дороги, тобто зроблені поточні капітальні ремонти доріг. На жаль, це все поточна робота цієї влади, і вона, як пообіцяла, так вона і залишила ці обіцянки на папері. На жаль, це і є сутність цієї влади, це є сутність цих депутатів, які активно підтримують керівництво нашого міста. Ви знаєте, яка більшість сьогодні керує в нашому місті? Це провладна більшість партії ЄС. Іван Білащинець наводить кілька прикладів, які доводять, що обіцянки так і залишились невиконаними, називає кілька об'єктів, відсутність яких не роблять честь місту. А це і відсутність будинку культури, який сьогодні в нас, його немає в місті.
тільки в цьому році розпочато якусь долю робіт по будинку вчителя, тобто будинку русинів, як ви знаєте. Розібрали кришу і нічого далі не роблять. Я вже не говорю у таких сферах, як спорт. Спорт взагалі у нас практично у нас немає неспортивних майданчиків, у нас немає неспортивних залів. Влада, в принципі, не цікавиться. Ми самі знаємо, що здоров'я – це те, для чого повинні ми жити і жити наші діти. На жаль, влада цим не цікавиться, їй це не цікавить. Владу цікавить тільки ті об'єкти, які приносять їм зиск. Нагальної потреби для будівництва цього об'єкту, я думаю, не було. Другим таким великим досягненням в скобочках нашої влади – це реконструкція будинку офіцерів під будинок культури. На жаль, цей об'єкт мав бути закінчений на початку 2014 року, і кошторисна вартість його складала біля 18 мільйонів. На жаль, вже витрачено більше як 70% із затверджених 50 мільйонів. Владу цікавить єдине – це їх зиск і більше нічого. І маючи такі великі проблеми по місту, влада взялася за створення Мукачівської об'єднаної територіальної громади. Експерт каже, в той час, коли є десятки невирішених питань по місту, як от проблеми з дорогами, дахами, багатоповерхівок, благоустроєм, чомусь влада взялася активно приєднувати навколишні села, і пояснення цьому має зовсім просте. Влада має в цьому зацікавленість. Чому? В першу чергу це земля. Але земля землею, але перед тим, якщо б влада була чесна перед своїми виборцями, своїми мешканцями міста, вона б як мінімум через опитування знала думку, а не підкалимно винести рішення на затвердження сесії. Прості люди, які сьогодні сплачують податки і утримують цю владу, що дасть корисного це об'єднання. На жаль, цього не зроблено. І до сьогоднішнього дня ніхто нічого не говорить. Яка позитивна сторона цієї, можу так назвати, зділки буде для простого жителя нашого міста? Сільські селищні ради, які дали згоду на приєднання, це вони несуть за це відповідальність. З достовірних джерел журналістам М-студіо було відомо про те, що Служба безпеки України позбавила доступу голову Мукачівської райдержадміністрації Сергія Гайдая до державної таємниці. Про це намагалися дізнатися наші журналісти 25 жовтня під час пленарного засідання сесії районної ради. Розпочали його депутати із хвилини мовчання за загиблим в зоні АТО закарпатцем. Депутати розглянули 10 питань, серед них основне – розподіл коштів з бюджету району. У зв'язку з тим, що перевиконання у нас було за 9 місяців, за вересень місяць, ми десь 3 мільйони 318 тисяч у нас було коштів зароблено. І тому нам необхідно було ці кошти практично розділити. Це основне питання, на яке ми сьогодні збирали сесію. На заробітну плату сільським радам не вистачало, ми виділили 1 190 000. І інші питання, які необхідні було, це і у світі видано 1 205 000, також, крім того, на такі десь маленькі, якісь, кажуть, нюанси, де нам треба було це закрити. На початок засідання голова районної адміністрації Сергій Гайдай таки з'явився, втім зареєструвався і одразу з невідомих причин пішов. Ну, він був на початку, ви бачили, він заходив і чомусь вийшов, я не знав, не казав, не пояснював. То його право бути або не бути. Зареєструвався, але не був. Нагадаю, журналісти М-студіо дізнались про те, що СБУ позбавила доступу голови Мукачівської РДА Сергія Гайдая до державної таємниці, що простими словами означає його імовірне звільнення з посади державного службовця. Законом передбачений цілий ряд пунктів, який передбачає позбавлення доступу до державної таємниці. Ми намагалися отримати коментар щодо цієї інформації безпосередньо від пана Гайдая, однак він засідання сесії покинув завчасно, попри те, що є головою адміністрації та депутатом районної ради. На засідання сесії він більше так і не повернувся. 36-та позачергова сесія міської ради відбулася цього тижня у Берегові. На порядку денному одне питання щодо продовження дії договору щодо вивезення твердих побутових відходів. Пропонується продовжити термін дії договору щодо вивезення твердих побутових відходів із 22 населених пунктів району на сміттєзвалище міста Берегова
до 31 грудня 2020 року. Міський голова наполягав на необхідності голосування за питання, яке розглядалося на засіданні, і обґрунтував свою позицію наступним чином. На сьогодні ми маємо чітку угоду між районною радою, сільською радою Януші. Це була тема дуже непроста, щоб дозволили мешканці Януші завозити після 20-го року сміття до них. Це абсолютно зеркальне відраження сьогоднішнього нашого питання. Говорили на сесії про сам полігон. Він функціонує вже більше 60 років. Обсяг щорічного накопичення складає близько 16-18 тисяч тонн у рік. З них приблизно 4-5 тисяч з міста, решта із району. І у підсумку зібрання 17 депутатів проголосували. За двоє утримались, один проти. Тож рішення про продовження дії договору щодо вивезення твердих побутових відходів ухвалили. Ну, а в Ужгороді на цьому тижні запустили нові маршрутки, великі автобуси місткістю до 100 пасажирів. Про їхню роботу, а також чи варто було витрачати кошти платників податків на новий громадський транспорт, Мар'яна Мартин продовжить. Автобус вже обладнаний, значить, сенсорними дверима. Тобто людина, яка хоче виходити, їй не обов'язково. Тобто вона дотрагується, двері відчиняються. Сенсорні двері – не єдина перевага нових автобусів, розповідає водій Олександр. Тут є система клінінг. І що важливо, новий транспортний засіб облаштований пандусами. Пандус працює от таким чином. А ще тут є кондиціонер, система відеонагляду, електронний руль, сенсорне табло. Водії розповідають, незважаючи на великий розмір, можуть проїхати усюди. Автобус добрий, автобус плавний, автобус можна з ним проїхати практично кругом. У нас з тим проблеми немає, наші вулиці дозволяють. 12-метрові сині автобуси вже курсують Ужгородом. Наразі три їздять 20-тим маршрутом і невдовзі їздитимуть маршрутом номер 18. Загалом в місті закупили 10 одиниць міського транспорту. Автобуси були доставлені нам згідно тендеру. Тендер повністю витриманий. Ми отримали всі 10 одиниць техніки згідно з умовами договору. Відповідно, автобуси вийшли перші на 20-й маршрут 2 тижні після отримання. Це дуже велика процедура, яка полягає від моменту отримання до автобуса до моменту його випуску на маршрут. Це, по-перше, і затвердити паспорта маршрутів, і зареєструвати автобуси всіх відповідних державних установах, навчити водіїв, обкатати маршрути, підлаштуватись під графік. Вміщує автобус 100 пасажирів і ціна одного близько 5,5 мільйонів гривень. В міській раді переконують, транспорт того вартий. Так вважають і водії, а ось думки пасажирів. І дуже добре їде. Дуже подобається. Так добре стало добиратися туди, в той район, що Гагаріна. Це взагалі безшумно їде, не трясе. Дуже комфортний автобус. Це більш комфортно. Більш комфортно, по-моєму, більш чистий. І мені здається, цей потребує ремонту. Хороший хлопчик. Кстати, дуже удобний. Сидіння, я бачу, що автобус, по-моєму, новий. Зручні сидіння, поручні, в автобусі тепло і чисто, кажуть пасажири. А ще тут видають квитки, хоча когось це дивує. Добрий день. А зачем ця штука? То білети, то тримайте. Жителі Ужгорода, які вже встигли проїхатись новим маршрутом, сподіваються, незабаром у місті всі автобуси замінять на нові. Красиво, уютно, тепло. Ну, як буде надалі, не знаю. Як наші мешканці будуть уважати красоту, яка є на Ужгород. На Мукачево, я думаю, що майже вже давно їздять. Правда? Чи ви не знаєте? Бо я таке щось по телевізору там чула. Ну, дуже гарно. І якби більше було автобусів. Керівник комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт» каже, все залежить від депутатів міської ради. А от водії сподіваються на толерантність інших учасників дорожнього руху та пильність поліції. Адже нерідко, особливо на вулиці Мукачівській, водії паркують автомобілі. Тим самим заважають проїхати 12-метровій маршрутці. Вже
третій рік поспіль жителі Кольчина та Шелестова страждають від паводків. Причина в цьому, кажуть в сільраді, що є проблема зі шлюзами. Куди лише місцеві не звертались, однак питання досі не вирішене. Чи є буде якесь вирішення ситуації? Та чи розглянули, як і обіцяли провладні депутати, питання кольчинського водозабору, приведення його до ладу та повернення боргів селищній раді протягом тижня, розкаже Світлана Бабуська. Руйнівний льодохід та паводок. Саме з цих стихійних явищ розпочався минулий рік у жителів сіл Кольчино та Шелестово. Тоді залізобетонна дамба зупинила рух льодових брил, що й стало причиною підтоплення будинків та угідь. Льодохід приборкували спільними силами. Водногосподарство, військові 128-ї бригади, рятувальники. Одразу ж почали шукати шляхи вирішення проблеми, щоб уберегти селян від стихійного лиха у наступні роки. Три роки назад тут побудована залізобетонна дамба. І так сталося 2 лютого минулого року під час льодоходу. Дана дамба застопорила льод, що призвело до підтоплення багатьох дворогосподарств Нижнього Шелестова. Ми зверталися, виїжджали тут комісійно зробити експертизу даної дамби, але коли ми звернулися в Інститут водного господарства і меліорації київський, то ціна даного питання від 75 до 85 тисяч – їхня комерційна пропозиція. І платити нам за ніщо нема резону. Кольчинський селищний голова каже, перейматися питаннями благоустрою дамби повинен ММКП «Мукачів водоканал», адже берегоукріплення знаходиться саме у їх власності. Однак, як виявилося, 19 жовтня у програмі «Громадський контроль» долею гідротехнічної споруди Мукачево не цікавиться з січня 2017 року. Пан Микола розповів, згідно визначеного податку щомісяця за використання землі, ММКП «Мукачів водоканал» повинен сплачувати Кольчинській селищній раді 30 313 гривень. Та вже більше півтора року не було сплачено ні копійки. Мені неприємно навіть, але на перше десяте цифра була 1 045 000, а до кінця року додати 91 тисячу, тобто буде 1 135 000. 1 135 000, ви знаєте цю цифру, але знаєте півмільйона. Тому то інтересно, бо я коли чую цифри, скільки дається на дотацію, і де ті гроші, чому не розрахувалися по заборгованості за землю, то мені дивно. Чому я так говорю? Для Кольчина, то не для Мукачева, при бюджеті мільярд, у нас бюджет 8 250 000, і мільйон борга, то великі гроші для Кольчина. Тоді в ефірі проблему з заборгованістю пообіцяв вирішити депутат Мукачівської міської ради Роберт Іванчо, який сказав, що запросить кольчинського селищного голову на найближче засідання комісії з питань житлово-комунального господарства. Я так само, як депутат міської ради, підніму питання, мені дадуть відповідь. На комісії можете це питання розглянути? Безумовно, на будь-якій комісії, на комісії ЖКХ, на будь-якій комісії. Ви можете гарантувати, що вони сплатять? Я можу гарантувати, що я підніму це питання. Ні, то Я кажу, це моя відповідь. Пан Микола каже, запрошення прийняв, на засідання комісії прийшов. Та як виявилося, розглядати питання стосовно кольчинської гідротехнічної споруди ніхто й не збирався. Ба більше, Роберт Іванчо, який, власне, і запросив кольчинського селищного голову на засідання, щоб розставити всі крапки над «і» в ситуації з боргом, сам на нього не з'явився, що й не дивно, адже членом комісії ЖКХ ніколи не був. Після цієї передачі я був зразу на слідчий день на засіданні комісії депутатської по житлово-комунальному господарству. Вона мала відбутися о 15-й годині. Оказується, її перенесли. Але головне, на засіданні депутатської комісії навіть не було в порядку денному розглядати питання Мукачів водоканалу. Що я можу сказати? Його не було на засіданні комісії. Він, оказується, не є комісієм, членом комісії по житлово-комунальному господарству, тому його й не було. Пан Микола розповідає, сподівався, що це питання буде винесено на розгляд найближчої сесії Мукачівської міської ради. Та й цього не сталося. Дане питання на сесії не виносилося міської ради. Але в мене є домовлення, завтра після обіду я зустрінуся з новим керівником
департаменту водного господарства і меліорації Закарпатської області. Я думаю, що я дещо там постараюся договоритися, тому що вони робили експертизу даного проєкту, то я раз, вони робили проєкт. І третє, об'єкт знаходиться на річці, а ріка – то їхнє хазяйство. Проте питання боргів водоканалу Кольчинській селищній раді та урегулювання відносин щодо благоустрою дамби і досі залишаються відкритими. Тому селищний голова вже через пресу звертається до мукачівських чиновників звернути увагу на проблемні питання та врешті вирішити те, що вони обіцяють. Адже, як відомо, слово не горобець. І у продовження екологічної теми. Колись потужне державне підприємство «Солотвинський солерудник» із шахтами та численною робочою силою, нині купа металобрухту, покинута на призволяще з карстовими провалями та небезпекою. Вже більше 10 років, як соляні шахти закриті через підтоплення, однак досі несуть небайкий ризик. Аби вирішити проблему, повернути Солотвину хоча б частину втраченого, а також не допустити катастрофи та людських жертв, і запустили в дію новий міжнародний проект. Ми зібралися тут у рамках проекту, який на 75% фінансується Європейською комісією Євросоюзу. І в його реалізації беруть участь 5 організацій, а це 2 з України і по одній з Польщі, Англії та Нідерландів. Проект передусім присвячений вдосконаленню системи менеджменту ризиків, стихійних лих і надзвичайних ситуацій у цілому Закарпатті, зокрема в Солотвині, де показник небезпеки найвищий. Реалізація проекту покрокова і розрахована не на один рік. Однак результат, а це недопущення екологічного катастрофи, того вартує. Власне, має бути і певна стратегія та її розвиток, що і стало сьогодні найбільш дискусійним серед усіх зацікавлених сторін. Проєкт о тому, щоб розробити і побачити, які у нас ризики є, і як з цими ризиками боротися, як і розробити план дій насчет того, що якщо возникнуть знову якісь, і як люди, і як населення должен в тих случаях поступати. За участі експертів, керівників проекту, науковців, представників різних місцевих організацій та влади і відбулось закрите засідання, однак журналістам М-студіо вдалося отримати коментарі від учасників зібрання. В проєкті бере участь і польська сторона, яка збирається оцінювати ризики. Роль нашого інституту – це підготувати матеріали щодо геологічних небезпек, які вони збираються оцінювати. І ми вперше тут в Солотвину зустрілися всі разом для того, щоб обговорити наш подальший план дій і вибрати основні напрями спільної роботи. Я завжди вірив в Україну, завжди вірив в те, що ми можемо хороше діло зробити, і місто, і потенціали, так що думаю, що це можна вирішити. То, що потрібно улучшити координацію, обмін інформації, то, що потрібно справити довір'я друг другу, починати як-то совместно працювати, а не мішати друг другу. Наразі Солотвину обрали першим майданчиком, де випробують нову методику чи стратегію дій. Про результати вже стане відомо трохи згодом. Про збереження природи говорили і в Рахові на міжнародній науково-практичній конференції з нагоди ювілею 50-річчя Карпатського біосферного заповідника. Учасники не тільки з України, а й з Німеччини, Швейцарії, Англії та інших країн ділилися досвідом та обмінювалися досягненнями щодо збереження гірських екосистем та раціонального господарювання і природокористування. Детальніше про роботу конференції Ірина Ковальчук. Проблеми збереження гірських екосистем та сталого використання біологічних ресурсів Карпат під такою назвою відбулася міжнародна науково-практична конференція у місті Рахів. Захід присвятили 50-річчю Карпатського біосферного заповідника. Був створений у 1968 році, власне, 12 листопада. І на той час площа Карпатського біосферного заповідника становила всього-навсього 12 763 гектари. На сьогодні ми говоримо про величезну площу, а це 58 035,8 гектарів, з яких лише 18 550 гектарів – це території інших землекористувачів. Все інше – це територія, власне, в постійному користуванні. І це дуже добре, тому що ми на сьогодні маємо можливість оберігати, зберігати природу, проводити відповідні наукові дослідження, вести околоосвітню роботу, розвивати туризм і займатися питаннями сталого розвитку прилеглих територій. Виноградівський, Хуський, Тячівський та Рахівський – на території цих 4 районів Закарпаття розташований заповідник. Належить до одного із 4 біосферних заповідників України. Він створений в числі перших заповідників національних парків у Карпатському регіоні.
і представляє його природна екосистема, все біологічне різноманіття від передгір'я до альпійської, субальпійської зони, тобто ой, проще, від долини нарцисів до Говерни. Організував ювілейну конференцію «Карпатський біосферний заповідник» за сприяння Міністерства екології та природних ресурсів України. Заходи, пов'язані з її проведенням, профінансовано українсько-німецьким проєктом «Підтримка природно-заповідних територій». Мета проведення конференції – підняття проблеми збереження та використання біологічних ресурсів Карпат. Показати якраз ті питання, які зараз турбують з одного боку населення, в зв'язку з тим, що ми практично населення має вблизі свої мешкання, мають територію заповідника з одного боку, по-друге, ми хочемо показати, що ми досягнули за цей період. Найбільш значиме досягнення за ці півстоліття – це букові праліси. Найбільші за площею у Європі з 2007 року занесені до об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тому сьогодні вони під особливою охороною. Це є ті ліси, які можна передати нашим нащадкам у тому стані, які вони століттями тут були. Карпатський біосферний заповідник найперше за собою бачить – це зберегти природу, це найперше. Потім вивчати, як треба господарювати і проводити відповідні заходи для того, щоб населення, яке проживає поблизу заповідника, у межах заповідника, почувало себе комфортно. Учасники заходу обговорили, як зберегти гірські екосистеми та забезпечити при цьому розумне природокористування. Тобто знайти той компроміс, аби забезпечити гармонію людини з природою. Проблем багато в питаннях збереження природно-заповідного фонду, в питаннях охорони лісів і біологічного різноманіття. Вони пов'язані з конфліктами інтересів між господарською діяльністю і охороною природи. Це давні конфлікти, вони всюди є і, на жаль, вони в нас також проявляються. Але щоб були дуже великі катастрофічні проблеми, їх немає. Тому для нас найважливіше зараз забезпечити охорону тих унікальних об'єктів, які се опинили на території Карпатського біосферного заповідника. Сьогодні 300 співробітників Карпатського біосферного заповідника працюють над збереженням природних цінностей. Для цього використовують арсенал механізмів. Досліджуємо природу, вивчаємо, моніторимо, як відбуваються процеси. Ми проводимо виховну роботу, роз'яснення в школах, в садиках. Для цього ми створили цілу систему інформаційно-туристичних центрів, екоосвітніх центрів, музей, наприклад, екології гір та історії перекористування. У долині нарцисів збудували музей нарцисів. В Угольці там збудували інформаційно-туристичний центр букових пралісів. У центрі Європи збудували інформаційно-туристичний центр «Центр Європи». У нас є система своїх видань. У роботі конференції взяли участь науковці, представники органів влади, природоохоронних установ та громадськості не тільки з України, а й з Німеччини, Швейцарії, Англії, Угорщини, Румунії та Словаччини. Адже збереження природи – необхідність для всіх країн, а проблеми екології і реалізації раціонального природокористування не мають територіальних меж. Ми цікавимося питаннями природоохоронної діяльності, яка поширюється не лише на одній території, а має транскордонний характер. І цей регіон унікальний тим, що межує з Румунією і є можливість транскордонного співробітництва між біосферними резерватами. Так само, як природа є оплот миру і маємо можливість поширювати мир і взаєморозуміння шляхом співпраці. Одна з таких проблем, яка важлива і для Швейцарії, і для України, це сприйняття природних заповідників місцевими жителями. Нещодавно у нас була ситуація, коли збиралися відкрити новий національний заповідний парк. На жаль, на рівні місцевого населення це рішення було відхилено, тому що люди боялися обмеження у використанні цієї території. Населення не побачило переваг у розвитку місцевого екотуризму. Представники іноземних делегацій налагодили контакти, поділилися досвідом з природоохоронної діяльності та намітили вектори співпраці на майбутнє. Наша співпраця зосереджена переважно на дослідженні пралісів Угольського широколужного масиву. Ми вже більше 10 років возимо сюди студентів на практику. Це один з важливих напрямків співпраці, адже маємо можливість приїхати сюди, вчитися тут і отримувати досвід спілкування з природою, яка дійсно є недоторканою і первозданою. Адже, на жаль, у Німеччині і в Європі ми вже не маємо таких територій.
Програма заходу насичена. Пленарне засідання, робота кількох секцій, де учасники презентували та обговорили доповіді, опубліковані у збірнику матеріалів конференції, обмін досвідом збереження гірських екосистем, екскурсія на Говерло та підведення підсумків, означення перспектив і планів на майбутнє. Результатом конференції стало ухвалення резолюції, у якій йдеться про важливість, шляхи та методи збереження екосистем Карпат. Народні депутати від Закарпаття закликали Кабінет міністрів заборонити імпорт транспортних засобів із Росії. Депутатський запит до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана спрямували народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка. Як повідомив один із співавторів запиту Роберт Горват, у парламенті триває підготовка до другого читання законопроєктів номер 8487 та номер 8488, що покликані врегулювати ситуацію з везенням та використанням на території України вживаних авто на іноземній реєстрації. Чимало з тих пропозицій, що надійшли до згаданих проєктів, стосується, поміж іншого, підвищення ставок акцизного податку на імпорт легкових транспортних засобів із Росії. Далі цитата. Ми з Василем Петьовкою та Валерієм Лунченком вважаємо, що потрібно не обмежувати, а повністю заборонити імпорт транспортних засобів із країни-агресора. А тому звернулися до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з пропозицією внести транспортні засоби, що походять з Російської Федерації, до переліку товарів, які є забороненими до ввезення на митну територію України. Колегами вважаємо такі дії доречними та логічними в нинішніх умовах, пояснив Роберт Горват. Окрім того, народні депутати звернули увагу голови уряду і на необхідність продовження дії постанови Кабінету міністрів про ставку ввізного мита щодо товарів, що походять з Російської Федерації, та про заборону ввезення на митну територію України товарів, що походять із Російської Федерації. Ці постанови мають втратити чинність вже з 1 січня 2019 року. Тож, на думку народних депутатів, їх дія повинна бути продовжена. Ну і традиційно в останню неділю жовтня відзначають День автомобіліста та дорожника, день, відношення до якого має кожен з нас. Тож, чи можна обійтися в сучасному світі без автомобілів? Хто допомагає забезпечувати рух та його безпеку, а також про те, що ви хотіли знати про нові технології, Олена Добра знає більше. Традиційно в останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста і дорожника. Цього року він припадає на 28 жовтня. Наскільки важливу роль відіграє автомобіль у житті наших громадян і що є найбільшою проблемою для автомобіліста, з'ясовували ми у нашому сюжеті. Пан Юрій за кермом уже більше 30 років. На Бога покладається, але відеореєстратор в машину поклав. І про проблеми автомобілістів знає не з чуток. Бензин дорогий, дороги вбиті. Станом доріг і роботою дорожньо-транспортного господарства незадоволені й інші його колеги-водії, а також пішоходи. Дороги. В першу чергу дороги треба. Погані дороги. Погані дороги? Дороги. Стан покриття. Знаків дорожніх. Розміток часом немає. Дехто й зовсім категорично заявляє. У нас дорог немає. Окрім цього, скаржиться і на інше. На даний час укачуються зупинки автомобілів, вічні пробки, неорганізовані стоянки. Оце саме головне. Дороге пальне. Рост цін на нафту і бензин теж вказує свою роль. Ну, я вважаю, коли пробки є. А також із сумом додають. Не мають поваги люди одного до другого. Культура. Буде культура, буде все нормально. Хоч їздити сьогоднішнім автомобілістам доводиться на вчорашніх дорогах, а ціни на пальне відверто не радують, але у майбутнє дивляться з позитивом. До Дня автомобіліста бажали різного. Як кожен хоче нормальну машину. Щоб були гарні дороги. Та як водій, який може бути подарунок, щоб бензин подешевшав, це саме головне. Навіть не знаю, що вам сказати. Щось таке маленьке, але удобне. Ще один автомобіль. Як бачимо, бажання водіїв щодо подарунка на свято відрізняються. Та керівники відомого на Закарпатті автодилера Global Автоград кажуть, подарунки, які вони підготували цьогоріч, теж кермувальників приємно здивують. Цього року Форд обновив свою нову модель Форд Фієста. Це зовсім новий концептуальний дизайн, зовсім новий підхід до автомобілів. Нові моделі – це Форд Фокус кінці року, це Форд Фієста 2018 року. І це планування оновленого Форд Едж,
і також новинки в дизайні концепції комерційного сегменту Ford – це Ford Transit та Ford Connect. Hyundai на даний момент випустив оновлену модель Hyundai Santa Fe, а також оновили нову модель Tucson. Якщо брати дизайн автомобіля, можемо звернути увагу на дуже гарний дизайн салону, тобто це вже повністю оновлений дизайн, винесена панель приборів, мультимедійна система з 8-дюймовим екраном. Концерн Volkswagen підготував декілька приємних варіантів комплектації для наших покупців. Це, наприклад, автомобілі, починаючи від полоседан, які вже в стартових комплектаціях мають непогане обладнання для покупця, і підготовлені до наших зим, до літа, до всіх сезонів. Отже, вітаємо усіх водіїв і дорожників зі святом. Безпечної їзди і успіхів у роботі. Не напитися дуже. Ну і, напевно, кожен з нас хоч раз в житті замислювався, що в нагоді б став детектор брехні. Виявляється, цей пристрій аж ніяк не з області фантастики. Його успішно застосовують вже і на Закарпатті. Принцип дії детектора заснований на припущенні про те, що обманюючи, людина відчуває стрес. Тіло реагує на стрес, і цю реакцію можна відстежити приладами. Чи справді все так і є, Каріна Риган готова поділитися подробицями. Поліграф або ж детектор брехні – прилад, за допомогою якого можна дізнатися всю правду про людину. На питання, чи можна обманути поліграф, точної відповіді немає. В історії траплялися і такі випадки. Проте, як запевняє спеціаліст, зробити це вкрай важко і майже неможливо. Ну, вважають багато людей, що можна його обманути, але це, по суті, є медичний прилад – машина. Да? Машина – кусок желіза, як кажуть, там, або пластмаси, якого можна обманути неможливо, бо це він не має свідомості ніякої. Обманути можна поліграфолога, який може неправильно трактувати результати тестування, може неправильно скласти відповіді, якусь помилку допустити. Це можливий варіант, звичайно. Якщо він має слабу кваліфікацію, поліграфолог, тоді цей варіант можливий. Об'єктом дослідження поліграфу є пам'ять людини. Якщо колись з вами дійсно відбулася та чи інша подія, можливо, навіть не свідомо, але ви про це згадаєте. Об'єкт дослідження самого за допомогою поліграфа – це пам'ять людини, кожної людини. Якщо в вашій пам'яті є якась інформація, яка свідчить про якусь подію, то ви можете говорити так або ні, признавати, не визнавати її, але ваш мозок, ваша пам'ять покаже достовірну інформацію. Якщо інформація, яку ви повідомляєте речовим апаратом і яка є в вашому мозку, вона виходить в дисонанс, тоді на екрані відповідно висвічуються реакції, які схожі на синусоїди. Зокрема, реакцію людини на питання поліграфолог вивчає за допомогою 7 датчиків. Датчик тремору, який фіксує рух людини, респондента, який сидить перед поліграфологом, він ставиться або під руку, або під сідниці. Ну, там різні варіанти є, можливо, в залежності від необхідності. Потім ці два датчика, значить, це датчики дихання, вони одягаються, ну, потім подивимося, отаким от чином. Грудне і червне дихання, верхнє і нижнє так зване. Вони реєструють ваше дихання. Окрім цього, використовують датчик, який фіксує ваш артеріальний тиск, шкірно-гальванічну реакцію, потіння пальців, датчик для вимірювання кровонасичення пальців, мікрофон та ряд інших приладів. Після цього вже включати до цього апарату, включати програму відповідну, яка теж програма забезпечення для цього. Вона обраховує, значить, повністю всі показники, і після цього поліграфолог сідає, вивчає її ретельно, проаналізує, вивчає всі питання і після цього може зробити якийсь висновок. Якщо нашим глядачам цікаво, чому я зараз ось одягнена у таку цікаву штуку, то я вам скажу. Зараз буду проходити тестування на поліграфі. Що це таке? Дізнайтеся за секунду. Перед початком варто повністю розслабитися та очистити думки. У приміщенні можуть перебувати лише поліграфолог та людина, яка проходить процедуру. Ви пам'ятаєте, що почувши своє ім'я, вам треба буде збрехати? Ні. Ваше ім'я Аліна? Ні. У вас зараз знімає камера або студіо? Ні. За допомогою спеціальної програми на комп'ютері чітко бачимо, в які моменти людина говорила неправду. Відповіді на запитання, зокрема, от характерна відповідь на запитання, перше, ваше ім'я Каріна. Оце запитання, це, так воно виглядає реакція. Провали по диханню йдуть.
збої дихання трошки, і дуже серйозна реакція, шкільна гранична реакція. Крім того, йде зменшення органічної складової від 118 до 118 кОм. Рекомендують проводити допит не більше 2 годин, оскільки і людина втомлюється, і може погіршуватися точність результату. В загальному разом з проведенням процедури та опрацюванням аналізів результат можна дізнатися вже за 5-6 годин. Здійснюється десь 1,5-2 години. Десь так. Більше 2 години не рекомендують робити, бо заморюється фізично. Таке. Після цього проводиться аналіз поліграм, після цього складається висновок, дається замовнику і все. Безперечно, проводити таку процедуру має кваліфікований спеціаліст. Це навчається. У нас немає законодавчої бази, яка по великому рахунку регулює це питання. Наприклад, є всього 3 країни в світі, які мають закони про використання поліграфа. Це, відповідно, Сполучені Штати, Литва і Молдова. В інших країнах, в тому числі в Україні, є підзаконні нормативні акти, наприклад, там інструкція МВС там, і так далі. Такі варіанти, які регламентують використання поліграфа, наприклад, для внутрішніх розслідувань, для підбору кадрів. Найчастіше поліграф використовують під час підбору кадрів на роботу та під час проведення службових розслідувань. Проте найчастіше звертаються приватні особи. Це може бути, що був випадок у мене, до речі, коли діти крали одне у одного, студентки крали одне у одної там і визначали, хто це. Я визначив, це там було кілька чоловік, визначив, дав інформацію замовнику. Це можливо бути, теж працюваю, підпали якихось, будь-які злочини. Ми ж радимо вам частіше говорити правду і не потрапляти в ситуації, у яких цей прилад вам знадобиться. Ну і чимало домислів та наукової фантастики довкола Хуйського замку без перебільшення визначної пам'ятки оборонної архітектури. Замок, який не змогли захопити війська, був знищений випадковістю. Тож чи є шанси зберегти його спадщину? Та що відомо про його історію, Вікторія Василинець на завершення випуску. Хуський замок – візитівка Закарпаття. Його руїни на вершині Замкової гори, що височає над містом – історична спадщина. Хуський замок свого часу знищила руйнівна блискавка. Однак руїни ж його стали важливою пам'яткою, датованою ще 11 століттям. Свідок минулого і нині нікого не залишає байдужим. На вершині Замкової гори відкриваються дивовижні краєвиди аж до долини Нарцисів, що знаходиться неподалік. За історичними даними, Хуський замок будували 100 років. Про це свідчать і масивні стіни, які хоч і зруйновані, але не підвладні часу. Це була велична споруда, яка практично будувалася більше як 100 років. Є різні версії побудови замку. Є одна версія 1017, 1031 і так далі, то подібне. Ну, ми дотримуємося версії, що Хуський замок, та не тільки ми, а більші вчених, почали будувати в 1090 році, а закінчені в 1191 році. Замок будувався на горі вулканічного походження висотою 150 метрів. Але є невеличке але. Перед тим, як замок будувати, його треба було розрівнювати, розумієте, щоб максимум використати рівної площі для будівництва замку. І замок підсипали. І можете зустріти в других матеріалах, що висота гори замку є 174 метри. Так, висота над рівнем океану 333 метри. Точної дати побудови Хуського замку нема. Це була міцна фортеця, яка витримала не одну облогу. Фахівці розповідають, що її практично не могли взяти ніякі ворожі війська. Лише війська Ференца Ракоці і то хитрістю. Замок був досить сильно укріплений. Вже після того, як була винайдена зброя, за реєстром 1669 року на озброєнні замок мав 50 гармат, 3 тони пороху і 3 тисячі ядер. По периметру замку були вартові, які вдень ходили дозор, дивилися, а вечором ходили з факелами. Ну, крім того, замок також мав ворота, вхідні ворота з південно-західної сторони, які і був замок оточений ровом 8,5 метрів. На вечір ворота закривалися, вони складалися і закривали собою вхід у замок. Замок мав зовнішній замок був і внутрішній замок, був ще й середній замок. Якщо вороги захопили, наприклад, зовнішній замок, внутрішній замок міг оборонятися. У замок були 2 входи і всередині 2 подвір'я, які поєднували у своїй структурі різночасові споруди. Мури замку були подвійні та оточені заповненим водою ровом, глибиною в 4 метри. Навколо Замкової гори свого часу почало формуватися поселення, яке згодом переросло у місто. Відтак Хуст стало місто з величною історією. Власне, захисна кам'яна споруда захищала Мараморозьке королівство та соляні копальні. Був тут і підземний хід, що вів до королівського замку. Будували його аж 9 років поспіль. Мав замок і криницю глибиною 160 метрів, і свою казарму, пекарню, церкву та порохову вежу.
колодязь виконував велику функцію, по-перше, ну, як ми всі знаємо, що колодязь користувався водою. Колодязь. Але, крім того, колодязь мав ще й потаємну функцію. Коли вороги захопили замок, воду з колодязя спускали, і по підземному переході колодязем можна було врятуватися. Ну, не дивлячись на це, Хуський замок мав також і інші підземні переходи. Жителі навколишніх сіл почували себе в більшій безпеці. Ну, замок також мав пряме відношення до бойових дій. То 12-тисячна, більше як 12-тисячна орда напала на наш край. І тоді обслуга замку вийшла і дала їм бій. І було загинуло багато татарів, більше 6 тисяч татарів було загинуло, полонені були відбиті. Про так званий візит монголо-татар до Хуського замку свідчать і експонати в тутешньому краєзнавчому музеї. Статуетка Шакті на одній із музейних полиць була знайдена на території Замкової гори. Цей знак. Ну, цей знак був символ, наприклад, якоїсь частини війська, ординського війська. Крім того, у нас є дуже багато також інших експонатів. Це, наприклад, є цвяхи, є, наприклад, алебарда, є вістря списа, вістря стріл і деякі дуже багато таких менш дрібних експонатів. Але ці всі експонати тісно напряму пов'язані із Хуським замком. Практично з 1766 року замок перестав існувати. Це той рік, коли в нього влучила блискавка. Щастя тільки те, що опора знаходиться не в одному місці, а в одній з верш. Сталася буря, блискавка влучила в дах, пожар і вибух. Вибух був такої сили, що зруйнував частину будівель. Далі і багато було загиблих, і в цей вибух якось завалив вхід до воріт і спричинив багато лиха. І фактично з того часу замок почав занепадати. І вже пізніші бурі довершили руйнацію замка. Тоді австрійська імператриця Марія Терезія відправила свого сина Йосипа, щоб він дав оцінку замку. І було вирішено, що замок відремонтувати неможливо було. Ну, хоча питання таке, знаєте, спорне. З тих пір про замок нагадували тільки руїни і груди каміння від його масивних стін на горі, а також історичні матеріали, які вже знайдені до цього часу та зберігаються у музеї Хуста. Серед них і оригінальний план замку, за схемою якого можна відтворити вигляд фортеці. Приблизно в 1799 році громада міста звернулася до керівництва, до влади тодішнього міста з метою, щоб дозволити розібрати північно-східну частину замку для будівництва культової споруди. І фактично вже в серпні, 10 серпня, якщо мені зразу пам'ять, 1799 року був закладений камінь Римо-католицької церкви, це з годинником. З годинником була така історія, що я от, наприклад, Душаник і багато таких істориків серйозно вважають, що годинник і дзвони взяті із Хуського замку. Але ну от ми проводили якраз екскурсію і досить я зустрівся з настоятелем, священником Римо-католицької церкви, Сулінчаком Олександром. Людина досить грамотна, людина дуже добре знає прекрасну історію. Розумієте? І він висунув таку версію, що по суті цей годинник зроблений пізніше. Він не міг бути на горі Хуського замку. Не міг бути. Ну, розумієте, яка з цих версій правдива. Зрештою, земля Замкової гори досі приховує історичні факти минулого, адже розкопок як таких тут не вели. Подбати про історичну спадщину вкрай потрібно, і чим скоріше, тим краще. З цим погоджуються як корінні хустяни, так і гості міста. Ця місцевість, вона настільки загадкова, настільки навіює містерію любого дня, який виберете для подорожі, щоб відвідати ці руїни. Ну, цей замок. Тему замку порушували і на нещодавному засіданні круглого столу ініціативні люди та кваліфіковані фахівці різноманітних інституцій, які, до речі, і втілюють у життя ідею відродження Хуського замку чи принаймні збереження того, що від нього залишилося. Науковці, громадські діячі, історики, археологи, архітектори Закарпаття, Києва та Угорщини, місцева влада, духовенство і просто небайдужі гостяни, вкотре зібралися, аби обговорити поетапні кроки до реалізації проекту. Це вже третій круглий стіл. Запрошені представники фонду Телеки, який займається подібними роботами в Європі. Це угорська сторона. Запрошений Тимкович Василь Юрійович, це директор інституту, який робить нам історико-архітектурний проект. Запрошені представники громадських організацій. Угорська організація «Відязок»,
зв'язалася з нами і міською радою, і почалася праця в цьому напрямку. Тож певну стратегію по збереженню історичної спадщини учасники круглого столу випрацювали, а передували цьому проведення історичного екскурсу у минуле. Поки ми маємо справу з пам'ятками архітектури і так далі, да, з об'єктами нерухомої культурної спадщини, ми повинні діяти у відповідності до діючого законодавства України і діючих нормативних документів. В даному випадку я чітко бачу ту програму, яка може зайняти, допустимо, перші 2 роки. Це дослідження пам'ятки і технічного стану на сьогоднішній день з метою виявлення найбільш аварійних сегментів пам'ятки, окремих конструкцій, які на сьогоднішній день ще уціліли. І на основі цих досліджень розробити проєкт протиаварійних робіт. Це для того, щоб зберегти хоча б те, на що на сьогоднішній є. Наступним етапом обов'язково треба буде створити спеціальну організацію благодійного характеру, яка би виключно займалася проблематикою збереження спадщини Хуського замку. Після того, як замок стане безпечним для роботи реставраторів, можна говорити про консервацію замкових руїн. У Закарпатській області діє в нас комплексна програма з питань збереження та використання пам'яток культурної спадщини. В цьому році 4 400 000 було виділено на різні об'єкти. Певну частину коштів ми готові співфінансувати проведення цих протиаварійних робіт. Бачу вирішення по Хуському замку, що студенти історичного факультету Чорноморського національного університету в межах археологічної практики дійсно би потрошки би рятували би кімнату за кімнатою, дивилися, зазирали в глибини якраз історії і робили би все можливе для того, щоб допомогти спеціалістам і архітекторам для кінцевої цілі, для того, щоб зберегти цей замок. Для нас всіх це, я би сказав, сокровище культури і іскусства. Днів та яскравих спогадів бажаю вам. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Слідкуйте за випусками новин на М-студіо. Шукайте нас в мережах кабельних операторів та цифрового мовлення, на сайті М-студіо.net.ua та в соцмережах. Побачимось!